В Ірпені сьогодні ухвалили рішення розширити межі міста майже вдвічі. Точніше, продовжили процедуру, яку не можуть узгодити з 2012 року. Так пояснили представники місцевої влади. Проте частина жителів категорично проти такої ухвали. Чому, з'ясовувала Ірина Розова. Майже на 2000 гектарів розширити межі міста за кілька хвилин. Більшість депутатів Ірпінської міськради – за. Тих, хто проти, покидають залу. Проєкт цього рішення народні обранці отримали електронкою за кілька днів до засідання. Порядку денного, який розглядали, немає на сайті міськради. Ну, ви ж бачили, що порядок денний фейковий був оприлюднений дуже давно, мабуть, днів 20 тому. Там було 6 чи 7 питань. Сьогодні на сесії 130 питань. Два дні назад по електронній пошті прийшло 127 питань, значить, вже довключено. Потім до цих 127 питань були проекти рішень. Щодо резонансного рішення, виконувачка обов'язків мера та головний архітектор міста пояснили, це продовження процедури, що триває з 2012 року. І останнє слово за Верховною Радою. Це ще рішення 2012 року, яке ми просто закінчуємо. Ми зараз прийняли новий генеральний план, і те рішення, яке ще було 2012 року, ми просто доводимо до пуття. І все, не більше, не менше. Межі не розширяться. Вони, якими були, такими вони і залишаються. Розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж міста. Так, дійсно, цим рішенням ми продовжуємо процедуру встановлення меж міста в рамках 3705 гектарів, ті, які були передбачені містобудівною документацією 2012 року. У нас є погодження Київської обласної ради щодо погодження меж міста. По процедурі формується проект землеустрою, тільки після проходження експертизи державної він подається на погодження Верховній Раді України. З 2000 гектарів, а саме настільки планують розширити місто, половина – ліс. Тож у 2012-му збільшити площу Ірпіня не погодився обласний лісгосп. Ще частина земель, які увійдуть до проекту землеустрою, заплавні. Їх включили до генплану, який прийняли 3 місяці тому, попри думку громади. Понад 2000 людей були проти. Дивіться, ми зараз з вами стоїмо за межами міста Ірпінь. Це заплава річки Буча, офіційно в народі її називають Бучанка. Я стою прямо на меліоративному каналі. Його засипано, всю заплаву річки Бучанка затрамбовано сміттям. І ви бачите, що тут готується будівельний майданчик. Навпроти нас є 15-тисячний мікрорайон, де вже живуть люди. Тут немає нової школи. На цій території планується побудувати житла на 10 тисяч людей. Розширення меж міста Ірпінь забудовникам, які зараз є і депутатами Ірпінської міської ради, потрібно, щоб далі будувати. Жителі сьогодні прийшли в міськраду висловити свою думку. Що якщо розширення, то розширення куди? В ліси, тобто буду далі їх вирубувати. По-друге, тенденція яка? Йде шалена забудова, не розвивається соціальна інфраструктура. Ми бачимо тенденцію, коли збільшено майже в два рази, та більше, ніж в два рази, вже населення збільшено, при цьому жодної школи не збудували. Ми на 100 тисяч не маємо пологового, ми не маємо елементарного травмпункту. І тільки зараз, через 2 місяці після прийняття генплану, навіть більше, ніж 2 місяці, вони намагаються звернутися до Верховної Ради, давайте нам дозволити, ми розширимо межі міста. Тобто це правова колізія. Яка, я навіть не знаю, як це пояснити. Я проти розширення меж міста, оскільки розширення меж міста, яке зараз було, за яке було зараз проголосовано, воно тягне за собою продовження тотальної забудови міста. Ірпінці також нагадали владі, що за Європейською хартією місцевого самоврядування змінити територіальні кордони не можна без з'ясування думки місцевих громад. Ірина Розова, Андрій Ярковой, подробиці, телеканал Інтер.